мовчи, скажи хоч. Доброго ранку, ми повернулися ще вчора, 2 вересня, ранкові курасани з вчорашнього дня в ефірі. Для тих, хто не знає, дуже приємно для нас, для вас вже час покаже. Друзі, ну, щодо вчорашнього ефіру і щодо сьогоднішнього ефіру обов'язково поговоримо, а от до вчорашнього ефіру, скажу тобі чесно, люди підходили на вулиці, небагато, але підходили. От, і навіть казали, ну, ви прекрасно, ви не змінилися, ваша партнерка щось багато мовчить. Хотілося б, а ми ж знаємо її промовисті промови, як воно може відстоювати свою позицію і таке інше. Друзі, ранкові курасани відтепер з 8 години до 10.30 в ефірі. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, що є невеличка проблема. У зв'язку з інформацією, яка, здається, вчора була розповсюджена на деяких інформаційних агенціях, здається, «Укрінформ» про це писав також, що Міністерство паливової енергетики розповсюдило інформацію про те, що відтепер в великих містах з 9 години ранку до 11, здається, буде вимикатися світло. І ввечері також це будуть робити. Так що якраз в період виходу нашої програми от все роблять для того, щоб знижувати нам рейтинг. Слухайте, ні, я про... А, ти про це так, говориш? Так, про це. Але говорять поки що про відключення побутових об'єктів, тобто житлових будинків, про промислові об'єкти поки що не йдеться. Ну, слухайте, ти розумієш? А ну, чому не вночі? Я от не розумію. Ні, так, в принципі, що, друзі, я могла готуйтеся. Зараз кричати і говорити, що не можна вимикати, тим паче, що люди мають дивитися хоча б ранкові курасани, і в них життя якимось чином буде протікати, ну, більш-менш врівноважено, з хорошим настроєм. І тим паче він досить зараз потрібен. Ну, коротше, готується заздалегідь, що приємно. Нічого, ми це перетерпимо. Головне, щоб взагалі не вимикалося. Але на початку нашої програми ми розповідаємо вам, нагадуємо, що вразило нас на вечір. Коли ви спали або на ніч. Ми ж готуємося все ж таки. Ти готуєшся? Готуюся. От, що нас вразило насамперед? Хочу вам сказати, що мене більше всього вразило інтерв'ю одного московського журналіста. Напевно, жителі Москви думають, що він представник якогось великого каналу. Хоча в інтернеті, я потім скажу його прізвище. От, і він взяв інтерв'ю в москвичів щодо подій у Києві. Він ще живий? Щодо подій в Україні. Ні, все нормально. От і виклав його в мережу. Зараз фрагменти цього відео, в якому вам стане, завдяки якому вам стане зрозуміло, що думають люди про те, що відбувається в Москві. Отже, будь ласка. Ну, перший наголос. Ми побідім, російських військ нет. Ну, це перша теза, будь ласка, від москвичів. Там мой отец служит за... Ну, отстаивает свои территории, как бы. Ну, мне кажется, что ополчение выиграет это все. Путин, как бы, ну, как бы все грамотно делает, политику свою ведет. Как бы соблюдает, можно сказать, нейтралитет с, ну, с какой-то стороны. Российских войск нету там. Есть, уже сказали официально, добровольцы, которые участвуют в этом. Но российских войск там нету. Сомневаюсь, что наши войска введены туда. А почему вы сомневаетесь? Ну, потому что я не видел никаких убедительных доказательств того, что они введены. А как вы прокомментируете тайные похороны солдат Псковской дивизии? Никак не прокомментирую, я не знаю об этом. А откуда вы берете информацию о том, что происходит? Ну, из интернета. Украины нет, и армии украинской тоже нет. Это даже не обсуждается. И сам факт того, что Украина еще существует на карте, это то, что Россия туда еще не вошла. Сказав хлопець з німецьким гербом на чорній майці. От дивовижний момент. Людина каже, да, твої враження, будь ласка, від побаченого. Ну, не обговорюється, тому що, в принципі, аргументів немає. Для того, щоб були аргументи, має людина чомусь вчитися. Чи історії, чи здобувати знання не тільки з одного джерела, як це можуть собі дозволити на даний момент поки що російські. Я згоден з тобою, але історію багато хто пише в КДБ і писали, тому не дивно, що люди думають, трактовка, от дивися, чоловік каже, у мене, я інформацію черпаю з інтернету. Це не дивно. Якщо ти в Гуглі набуваєш те ж саме, що ти набуваєш у нас, ти не отримаєш ті інформації. Але от одна з останніх допомог Гугла, це була те, що відтепер російські там служби не зможуть блокувати інформацію, так, яку люди вбивають. Їм буде відкриватися, має відкриватися все те, що бачимо ми. Але ж це ще продовження там було. Друзі, пишіть ваші враження, побажання до нашої програми 267-215-6666. Ви, слухай, зашевелилася сторінка у Фейсбук, і дуже добре, що ви доєднуєтесь до нашої спільноти. Є з ким поговорити, є чим поділитися, і дуже добре, якби ви сьогодні приєдналися до нашої теми, до теми 1 вересня і Дня знань, тому що нашій країні дозволяють
доводиться засвоювати дещо інші уроки. Ну, я ж не доказав ще про свої враження. Дійсно, про свої враження 1 вересня, про те, як кияни приходили в вишиванках на Донбасі, такого жовто-блакитна символіка, це було. Але, от що говорили далі москвичі, тобі буде цікаво. Люди просто не мають доступу до інформації. Подивіться, будь ласка, молодь каже, про партнерів Російської Федерації. Молодь. Ну, звісно. Ми – це хто? Росія. А почему? Ну, военный потенциал у нас получше, наверное. Не знаю. И у нас союзников побольше намного, я считаю. Например? Например? Кто союзник России? У нас, например, наши соседи. Китай. Кто там еще? Ну, я сподіваюся, що найближчим часом Китай покаже свій потенціал. Експансію вони люблять, тим паче, що для цього у них вистачає людей, а територій мало. І дівчинка, яка не вірить в ЗМІ, будь ласка, є люди, які не вірять в ЗМІ, вона каже, що це інформаційна війна. Я не вірю взагалі в ЗМІ, тому що це інформаційна війна зараз відбувається. І потрібно, прежде чем аналізувати інформацію, нужно аналізувати з обох как бы, концов, тобто і російське телевидение, і європейське теж. Вот. Учитывать нужно все, і потім делать определенные выводы. Хто сказав, що не вошли? Ну так уже весь мир знает об этом. Я об этом не слышал. Не знаю, не знаю. Так нагнетается обстановка. А если кто победит, то никто не победит, то будет просто кошмар. Бач, люди здраво мислять, все ж таки є люди, які думають головою, розуміють, що це жах. Просто вони бояться про це говорити, от і все. Ну, якби це ще вплинуло, але, знову ж таки, звернути увагу на рейтинг Путіна, то цих людей відсотків 15, ну, максимум. Знизився 20. Рейтинг Путіна останнім часом, ну, забагато зранку про Путіна. Друзі, вчора приємний, а що тебе вразило? Я ж такий розумний. Що тебе вразило? Ну, ти сидиш, давай. Ой, слухайте, ну, в наступній годині я б хотіла показати того, хто, в принципі, мене й вразив. Але неприємно вразив, це буде в наступній годині. Знаєш, у нас з'явився зараз потяг у декого до демонстративної благодійності. Благодійності, яку пов'язують із великою кількістю зірок, із якимись, начебто, незрозумілими діями, зірками, які знову ж хочуть з'явитися, якщо не з піснею, то хоча б у вигляді якихось благодійників. Давай. От про них поговоримо в наступній годині, тим паче, що і відео є. Давай в п'ятницю детально про це поговоримо. Дуже цікава тема, можна буде її взяти і обговорити. Це точно, я тобі кажу. Все. Ну, якщо детально. Ну, враховуючи, що в п'ятницю ще й день благодійності. І, о, особливо робіть вчинки благочинні не в залежності від того, незалежності від того, чи день благочинності, чи благодійності, чи неблагодійності. Можна це робити в будь-якому випадку спокійно, тихо. Ще важливе повідомлення. Вчора, ви знаєте, розпочалися переговори між представниками Києва. Леонід Кучма представляє Україну. Там є посол Зураба в Російській Федерації. І представники ЛНР і ДНР, так званих. Ну, поки що переговори ні до чого не призвели. Йдеться про те, що нібито ДНР, так звані ЛНР, смягчили своє требування Києву, ні більше не настаивають на повній незалежності, але требують для себе особого статусу. Увага, особливий статус. Знаєш, який? Це включає особий режим охорони порядку, читай свою поліцію, самостійне назначення прокурора і судді. І, головне, самостійну внешньоекономічну діяльність з орієнтацією на Росію. Взамін республіки готові согласитися з зберіганням єдиного економічного, культурного і політичного пространства України. От така ситуація. От, бачиш, вони хочуть того-того, але випустили 400, ну, за інформацією, з Донецького, здається, СІЗО, 400 ув'язнених було випущено. Ну, це ще та статистика і та інформація, яку, в принципі, подали. А за той час, поки все відбувалося на території Донбасу і ЛНР. Так. Ну, от такі скільки? Поки що новини, які нас з Юлею фактично десь там зачепили. Не знаю, як Юлю, так мене точно. Щодо 1 вересня, ми повертаємося. Вчора не говорили про це принципово. Не те, що принципово. Там торкалися трошечки, але хотіли поговорити за наслідками саме сьогодні. Отже, що відбулося 1 вересня? 1 вересня на Донбасі. Для тих, хто не пам'ятає, хочу сказати, приємна новина. На 11-ту годину дня вчорашнього на Донбасі почався учбовий процес в 250 школах в Луганській області. Це в Луганській області. В школу пішли 46 300 учнів. 46 300 учнів, з яких 4,9 тисяч першокласників. Розумієш? Тобто процес почався.
Процес пішов. І як би там хотілося це комусь чи не хотілося, люди пішли до шкіл. А це дуже важливий момент для миру. В населених пунктах, де йдуть бойові дії, учебний год орієнтовно почнеться з 1 октября. В зоні АТО працює около 900 школ. Ну, дуже приємно було спостерігати на відео, як все ж таки, можливо, звичайно, менше української символіки, менше вишиванок було на Донбасі, але водночас, хочеться сказати, що в Луганській і Донецькій області, але водночас було видно українську символіку. Жовті сорочки, якісь кульки блакитні. Тобто люди все одно робили, вони показували, що вони українці. Ну, я тобі хочу сказати, задовго до того, як ще там всі збиралися купувати собі банти, готувати ранці, моя подруга підійшла й до мене і говорить: «Знайди моєму сину гімн України». А мало того, що знайшла гімн України, так ще і текстовий варіант, ще знайшла й молитву за Україну, тому що діти мають знати не тільки там певні основи, так, державотворчих якихось наших необхідних речей, як герб, гімн, прапор, ну, а ще також розуміти, що вони мають теж таке ж саме відношення, як і ті військові, які зараз знаходяться на війні, до того, щоб будувати нову Україну. 1 вересня дивне свято, я вам розповім, чи святкують його в інших країнах світу, чи цікаво це людям, які традиції є святкування взагалі, коли починається учбовий рік в різних країнах світу. Хочу сказати, що, ну, наприклад, мені особисто, вибачайте або не вибачайте, не дуже сподобалося оці заклики: віддай, ну, принеси квіти, краще віддай гроші за квіти. От мені було приємно, що люди і гроші залишали, так, ну, і приходили з квітами. Ну, якщо я люблю вчительку свою, я їй подарую квіти. Я пам'ятаю нашу 1 вересня. Не любив, не дарував. Ніхто мене не змушував і не зміг змусити. Розумієш? До речі, і по кількості квітів завжди можна було визначити, наскільки добре яка більше бере, до того чи іншого прикладача. Або дійсно так. Ну, таке і є. Хочеться сказати, що наші знаменитості українські вчора також повели діточок до школи. Багато обговорювали, що в чому були вдягнені діти президента. Там в нього, здається, троє дітей шкільного віку. І от чому були вдягнені, почалося, як це вони прийшли там взутті від такого бренду. Я думаю, ну, слухайте, ну що, діти будуть вдягати, ну, секонд-хенду взуття діти президента? Да? Ну, всі розраховують на те, що якщо відбулася революція свідомості, то це якимось чином вплине, і, звісно, що і на гардероб, ну, і, звісно, що на раціон. Але це вплинуло чи не вплинуло, ми зараз і побачимо, тому що є фотографії, які підтверджують факт присутності на перших дзвониках, звісно, що дітей перших осіб нашої країни. Петро Порошенко, звісно, що повів діток. Ну, можна сказати, не він сам конкретно, у нього більш важливі справи. А от перша леді, так точно. Дивимось фотографії, яких можна переконатися в тому, що вони були. Так, це у нас дочка Пензеника, правильно? Це все-таки Порошенко, так. Ось Порошенко, його Міка, як його називають, менший, молодший син. А чи то охоронці, чи ні, бачимо ще з мікрофону. Женя і Олександра, так. Ну, все зрозуміло, нормально. Так. Люди повели скромненько, кажуть, що там в когось було там по 7 охоронців. Ну, і починають люди це обговорювати. От мене дивує. Давайте, хай дитина президента прийде без охоронців взагалі до школи. От хай вона прийде просто. Ну, от треба охороняти, тут нічого не зробиш. Нікого, Юля, поки чи ти вважаєш? Мабуть, ні, поки що, мені здається, мабуть, суспільство не готове для того, щоб звично реагувати на те, що відбувається. Ну, у нас дуже добрий народ. Ти розумієш, от дуже добрий народ. Ольга Сумська теж привела свою молодшу доньку до школи. Привела вона не сама, а привела із чоловіком. Так, і, до речі, Оля змінилася. Обличчя так точно в неї дуже змінилося, мабуть, засмагла. Так, і ще, звісно, що є фотографії, будь ласка, показуйте, можете їх. Ми просто будемо. Син Катерини Осадчої теж зібрався. Вишиванки, ми бачимо, більше переважають замість білих сор. Так, Бадоєві. Угу. Це Бадоєва дівчинка, Полякова. Оля Полякова повела теж свою дівчинку до школи. Повела, бачите, школа. Звична, мабуть, школа, сподіваюся. Ой, Волочкова повела. Ну, це чия донька? В манту. Дочка Насті Волочкової, так, манто таке красивеньке в неї. Ну, у них свої історії, свої приколи. От так, от, друзі. Я вважаю, що не дуже важливо. От, ти помітила, що були діти, які не були вбрані в українські?
Було, ти помітила? Ну, так, а я сподіваюся, що у людей вистачило розуму нормально, адекватно на це реагувати. Але що ще до того, що мене ще здивувало, все ж таки нарешті згадала. Вчора розповідь, яка мене дуже сильно здивувала, все це відбувалось на Чорноморському узбережжі. На жаль, не в тій частині, яка раніше начебто належала нам, але чомусь з російського боку вирішили, що то все-таки їхня ісконна родина, хоча еліни, вони ж греки, в принципі, теж мають право на Крим. Однак, що було? МСІ, який працював на узбережжі Чорного моря, вирішив, що потрібно зараз поставити гімн Російської Федерації. І сказав, той, хто патріот, їдіть його в дишло цієї країни, той встане і буде співати гімн. А були ж такі люди, які вирішили, вони на пляжі відпочивають і хочуть відпочити від політики в тому числі. Ті, хто не встав, їх просто закидали камінням. Ось такий він, толерантний, дружній і братній народ. Ось це, що мене здивувало. Зрозуміло. Друзі, хочеться сказати, перед тим, як ми будемо спілкуватися, до речі, про Крим, у нас наступний гість буде з Криму. Так, він має проукраїнську позицію, перебуває там, тому ми будемо з ним, звичайно, будемо говорити про 1 вересня в кримських школах. Чи залишилися українські школи? Але хочу сказати, що в будь-якому випадку сьогодні ми будемо говорити про 1 вересня не тільки в світлі того, що традиційно чи нетрадиційно відсвяткувати це свято. Ми будемо говорити про те, які зміни сталися в студентському самоврядуванні. Це ж 1 вересня, це не тільки школи. Ми будемо говорити з представниками студентських влад, які своїми силами зуміли змінити корумпованих ректорів в своїх вузах. І що відбулося? Взагалі, яка ситуація з людьми, які, от, наприклад, в Одесі 200 студентів, говорили, не змогли вступити в медичний університет. Так? Я тобі хочу сказати, я навіть... Точніше, не вступити, а перевестися. Перевестися. І що найцікавіше, що ось навіть студентів біженців чомусь зараховують як вільних слухачів. Ось про ці випадки, кричущі випадки, можливо, несправедливості до студентів з Донбасу і з саме Луганська, ви можете нам повідомляти, про це мають знати всі. І в тому числі і Інна Совсун, яка була представницею у нашій студії від Міністерства освіти. Друзі, у нас на зв'язку Інвер Дуданов, викладач з Криму. Інвере, доброго ранку, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Насамперед, питання, яким чином політична ситуація вплинула на освітній процес в Криму? На дітей, я так сказав, дуже негативно, і дітей в цій ситуації жалко більше всіх, тому що основна, так сказати, робота була проведена ще весною, коли всім стало очевидно, що всі ці розмови про триязичие, толерантність і прочее, вони є не більше, ніж розмовами, тому що вже весною изменили статус украинской школы-гимназии, кстати, одной единственной в Симферополе из 62 среднеобразовательных школ. И это в период, когда, говорят, шла насильственная украинизация, была у нас одна гимназия. И вот в результате давления ушел директор этой школы. Потом всем объявили о том, что да, действительно, можно будет создать классы с украинским языком, но школа будет обычной. И в этой обычной школе создали все условия, чтобы свести к минимуму количество учеников, которые бы выбрали бы украинский класс обучения. А мы следили за этой ситуацией, потому что наши дети учатся в украинских классах обычных школ Симферополя. И мы очень хотели сохранить наши классы, которые были во многих школах Симферополя, классы, в которых приходилось мириться с дефицитом учебников на украинском языке, с значительным количеством преподавателей, не владеющих украинским языком, но преподающих в украинских классах, с руководителями, которые не только к моменту, как брали детей в класс, но и в процессе 8-9 лет, так и не сказавших ни единого слова по-украински. Но мы цеплялись за эти классы, за эти школы, потому что мы хотели быть полноценными украинцами. Освободители сделали так, что очень-очень немногие дети пошли в украинские классы. И наша дочь пошла в такой класс, но мы без учебников. Мы имеем всего лишь 3 занятия в неделю по украинскому языку. Литературу обещают на следующий год, когда будут переведены русские авторы на украинский язык, тогда у нас будет украинская литература. Угу. Зрозуміло. Ви викладач, ми знаємо, патріот своєї країни. Скажіть, будь ласка, за що, ви неодноразово за це мали проблеми на роботі, у закладі, де працюєте, точніше. Як складається ситуація зараз? Ситуація така, то есть
студенты столкнулись с тем, что на уровне целой системы образования формируется абсолютно нечестная, лживая ситуация. То есть мы пришли в аудитории, мы пришли в учебные корпуса, где напрочь за лето избавились от любых намеков на украинские символы, на стенды окрашенные, может быть, в украинских национальных цветах, все в триколоре. Это, конечно же, была разнарядка сверху, но это во многом зависело еще и от руководителей на местах, которые хотели выслужиться. Что касается учебных программ, то здесь, конечно, очень большие нестыковки, очень большие несогласования учебных процессов и планов, которые сейчас пускаются. На самом деле за лето никакой подготовки произведено не было, потому что не было утвержденных планов, форм оформления комплексов дисциплин. И поэтому все это будет осуществляться с колес. Вот, и как бы это одно из проявлений так называемого переходного периода, проще говоря, беззакония. Спасибо, Энвер. Украинскую символику можно было увидеть вчера на каких-то линейках школьных? Да, безусловно. Дети пришли в вышиванках, дети пришли в украинских веночках, дети пришли, и родители были в украинской символикой, и мне показалось, что таких было достаточно много. А что касается детей, то дети, естественно, в этой ситуации самые невинные создания, которые столкнулись с тем, что учитель, который вчера говорил о любви к родине, сегодня говорит о том, что та родина была не совсем той родиной, а вот нынешняя родина, она есть очень хорошая родина, но дети не могут так быстро перестроиться, и мы надеемся, не удастся этим псевдоучителям наших детей так психику деформировать, чтобы они в этом мире иллюзий и фантазий жили. Мы помним свое детство, советское время. Вот примерно такая же история сейчас происходит. То есть дети прекрасно понимают вот фальшь, неискренность того, что происходит в нынешних аудиториях. Я хочу добавить то, что упустил изначально. Сама атмосфера, хочу подчеркнуть. Наташа Гончарова, министр образования, с такой гордостью заявила в начале учебного года или преддверии о том, что ни один школьник или ученик, точнее, первоклассник, не написал заявление с просьбой обучать его на украинском языке. У нас не открылось ни одного, судя по ее заявлению, класса с украинским языком обучения. И это было сделано с такой гордостью, и это как бы должно продемонстрировать, что крымчанам русский, украинский язык не нужен вовсе. Хотя мы знаем, по какой причине такая ситуация сложилась. Инвер, скажите, пожалуйста, как вы думаете, вы как преподаватель, как это влияет в принципе на сознание тех маленьких детей, которые пошли в школу, и по сути для них многое изменилось? Дети находятся, многие довольно в угнетенном состоянии. Девочка, которая учится уже в 8 классе наших хороших друзей, она вынуждена была покинуть свой класс, потому что она девочка очень талантливая, очень способная. Она поет, она танцует, и она должна была вести общешкольное собрание. Но ей дали слова, которые были, понятно, какие тексты, восхваляющие Россию и прочее. И она отказалась это сделать. Она говорила, я отвести это занятие, но дайте кому-то другому эти слова, кто искренне это скажет. Но учительский так, видимо, это в прошлом. И учитель просто настаивал, что она обязана и это делать, а потом танцевать вместе с шарами трехцветными. Ребенок не мог с этим согласиться. Вызывали родителей в школу, очень сильно журили, что они неправильно воспитывают дочь. На что они возразили? Так это же вы ее воспитали в предыдущие годы в таком духе. Это вы ее воспитали к любви к родине. Теперь ребенок вынужден был оставить после всего этого школу и уйти в другой класс. И, к сожалению, это, конечно же, взрослые имеют очень большую вину перед детьми, над которыми проводятся просто эксперименты. Эти флажки в классах, которые дети пытаются втихаря уничтожить, выбросить, эти разборки, эти вызывания родителей. Понимаете, это все охватило школы еще прошлого года. Дякуємо вам. Це був Інвер Дуданов, викладач з Криму. Дякуємо за вашу відверту розмову. Тримайтеся, будь ласка.
Так, ну, я хочу сказати, що там стійкості лише не вистачає. Ну, має вистачити все це перетерпіти. Стійкості якраз так. Вистачає, так. Ну, так, має її вистачити набагато більше. Ну, і знову ж таки, звертаємось до наших глядачів. Ви можете, в принципі, повідомляти про якісь кричущі випадки, можливо, несправедливості. У нас сьогодні тема 1 вересня. Є, звісно, що статистика, яку нам показує Міністерство освіти, але, як ми прекрасно знаємо, не все поки що змінюється так, як хотілося б нашій країні і всьому народу. Якщо глядачі... вас змушують ходити в вишивання, то теж пишіть нам про це. Чому ні? Ну, так. Будь ласка, якщо вас змушують саме це робити. Так, добре утро, курасани. Нет на карті такої страни Росія, написав нам Олег Калюшка. Є, поки що вони розширюють свої території. Ну, це Олег написав у відповідь на те, що сказав той молодий хлопець. Да, нет такої страни Росії з німецьким гербом на футболці. Так, а є непонятне государство со странным названием Російської Федерації. Это проамериканское государство с русскоговорящим населением. У них, как в Европе и в Америке, полиция по стране бродит американский доллар, едят в Макдональдсе, качается американцами в Охотском море, нефть на американской буровой платформе, ходят с американскими айфонами и делают на американский лад кино. О какой России идет речь? Ну, Олеже, и с гумором, и дуже влучно, и дотепно. Ваш пост прекрасный. Ну, там есть якийсь уже телефон, який вони для себе вигадали. Так, ну і що ще пишуть наші глядачі про 1 вересня? Можливо, мами дивляться нашу ранкову програму, щось хочуть теж написати. До речі, сьогодні 200 років Одеси. Доброго тобі ранку і сподіваюсь, буде час на святкування. І день нотаріуса є хороші. Ну, мало. День нотаріуса. Дорогі вони. Пауза у нас. Вони займаються важливими справами для нашої країни. Говорю я, звісно, що про депутатів. Навіть про тих депутатів, яких вирішили, ну, поки що звільнити від своїх саме повноважень останнім часом. І це добре, що вирішив пан президент, а не українці, тому що якби вони знову робили те, що зробили на Майдані, то винесли б вони і Верховну Раду. Але що я говорю? Мене дуже здивувало, що 1 липня депутати Верховної України вирішили... Верховної Ради України. Верховної Ради України. Вони не підуть на канікули. Потім 5-го так сталося. Так сталося. Вони вирішили, що їм треба піти на канікули і пішли на канікули 10 липня. Так от, як відпочивав і чи добре відпочив товариш Тягнебок, ми прямо зараз зможемо побачити. Тим паче, що для країни він робить, ну, все, якщо не сказати більше. Навіть підписався на Ice Challenge Bucket, одним словом, якусь... Я досі не можу второпати, що це за дурня. Ice Challenge Vice. Bucket. Так показуйте, що він там підписався, на що. Bucket Challenge від Руслана Кошулинського. Кошти передаю на потреби батальйону «Січ» для боротьби з ворогом. І передаю цю ініціативу Арсенію Яценюку, Андрієві Мохникові і Ігорові Мірошниченко. Богдан Михайлович, що ж ви поруч стояли? Зазвичай у вас друге відро завжди є. Це я до народного депутата Бенюка Богдана звертаюся. У вас завжди з собою друге відро є. Могли б полити. Ну, чесно скажу, чи то Тягнебок такий стійкий до айс води, чи то взагалі до айса стійкий. Ну, йому щось як солов'ю. У мене питання одне. У кого геніальний народився сценарій саме оцього всього? Ти бачив, він все продумав. Він надів на себе футболку. Але він показував на себе. На себе показав? Своїм ворогом, з нашим ворогом. Він, ну, там, звісно, що було все написано. Але ж то говорив він, як в цьому, як в Біблії майже. Я тобі хочу сказати, що тут ситуація зробила. Мене взагалі дивує, я не можу зрозуміти, от, не можу второпати, не сучасна я людина. От суть цього флешмобу, для чого його взагалі організували? Це як ці листи щастя. Перепиши його 3 рази, бо ти будеш нещасливий. Ну, що це за прикол? Той передає Яценюку, Яценюк передає Порошенкові. Всі передають щось комусь. Цей Ice Challenge. В чому прикол? Для чого це робиш? Прикол? Обливаєшся водою, перераховуєш на певний рахунок благодійні кошти. Ну, от ви вдумайтеся, люди, це придумали десь там в Америці чи в Каліфорнії. Так, зірки. Так, да? В них, звичайно, що немає такого свята, як водохреща. Воно, в принципі, є, але ж вода там завжди тепла. Вони не занирюються з 18 на 19 в холодну крижану воду. Ну, наше це брати до себе.
Це тупо. Потім ходять люди за Титом, футболісти. Ой, ну, це, всякої... ти сказав слово тупо, а перед цим ми назвали прізвище Тягнибук. І що про нас тепер подумають? Що ви думаєте, в принципі, про ранкові курасани? Ви завжди можете написати на номер 067-215-66-66. Стартували. Я побачила, що серед питань, які лунають саме в списку повідомлень, де ваша оновлена студія? Де, що там, де взагалі оновлений склад? О, так давай прочитаємо. О, де ваш третій? Де ваша оновлена студія? Де ваші оновлені образи? Знову стара кружка, банка, сумка. Хотілося побачити Юлю в новому образі. Що, лису? Я ще від старого не втомився. Кому це не подобається? Так, номер 177. Хочу вам сказати, ну, по-перше, по питаннях. Що це стара банка? Банка нова, чай новий. Це нове. Оцьому всього-навсього 4 місяці. А це раритет, це не старе. Вибачте, не, нічого не буду говорити. У нас все нове, все передруковано. Навіть так що, він ставний зуб у щелепі. Щодо третього. Шановні, ми вчора говорили, що штат нашої програми було скорочено. Так? Було так. Скорочено. Не тільки нашої програми. Зараз на телебаченні така ж ситуація, як в країні. Всі затягують пояси. Дійсно, ми проводили конкурс. Костянтин, я не пам'ятаю його прізвище, став Голубів. Голубів. Костянтин Голубів. Він став переможцем. Костя, особисто я за тебе не голосував, але загал проголосував. Хочу сказати, що було прийнято рішення. У нас в штаті залишилася фактично одна людина, мається на увазі, ну, серед сценаристів, редакторів, так, здається, так? Гостьовий редактор у нас залишився і шеф-редактор або редактор. От і все, у нас скорочення. Тому брати третю людину поки що не можемо. Костя, от тобі сказав, як і є. Епідемія красної чуми на Кацапщині вновь активізувалась. Жаль, нове покоління росіян. Це, напевно, людина реагує таким чином на те відео, яке ми показували. Та ну, от питання в тому, що шкода. Дійсно йде інформаційна війна. І можна сказати, що і наші представники деякі кажуть, м'яко кажучи, неправду, іноді приховують інформацію. От, напевно, це і є ті чинники інформаційної війни, які призводять до якихось результатів, яких нам невідомо. Нещодавно дізналася, виявляється, у Путіна були такі слова щодо того, що він вважає, що розпад СССР – це була найстрашніша і найбільша помилка, ну, всесвітнього масштабу. Тому, в принципі, я хочу сказати, російський народ, він так і не перезавантажився. В нас було в Україні декілька перезавантажень. Було перезавантаження ті ж самі Прибалтиці. Воно було навіть частково в Білорусії, але там притисли. І ще можна одну смс-очку? Перед тим, як вам покажу відповідь Ксенії Собчак Нікіті Міхалкову. Там дуже цікава дуель відбулася в епістолярному жанрі. Прекрасно. Обидва прекрасно працюють. От я вам розкажу, про що сказала Собчак Міхалкову. Питають люди, чому збираються відключати електричество? Неужели воно у нас теж із Росії? Повідомляю ще раз, що з'явилася така інформація про те, що електроенергію збираються вимикати в певний денний час, це, здається, з 9 до 11. Так? І вечірні часи, точно годин не пам'ятаю, але це буде. Знаєш, моя дружина на що сказала? Моя дружина що сказала? Ну, хай вимикають, нічого страшного, перетерпимо. Да? В принципі, багато областей ще жили в такому режимі. Я пам'ятаю, в 90-х, знаєш, що у нас було? У нас були каганці. Ось, ти пам'ятаєш, що робиться каганці? Береться півлітрова баночка, наливається пів цієї баночки олії, потім вставляється туди бинтик, скручується, підпалюється і все це горить. Я пам'ятаю, і це виросла ти нормально, красиво, розумно. Ні, ну питання в тому в людей, чому? У нас же електроенергії багато. Ні, а в нас кажуть... небагато електроенергії. Небагато електроенергії. У нас теплоелектростанції, які працюють зараз не в надпотужності. 067-215-6666. Тут є мені приємні повідомлення. Юля дуже красива. Валера, ти що лисієш? Отакі повідомлення. Я зачитаю всі. Але зараз хочу вас познайомити. Зараз, ви знаєте, в Російській Федерації триває травля Андрія Макаревича. Був загальним улюбленцем, став ізгоєм. Можна, от, ну, це... ну, ти хочеш саме сказати стосовно того, що на це відповіла Ксенія Собчак, так? Ні, от дивіться, Собчак Міхалкова, будьте послідовательні, верніте Оскар мерзким американцям. Тут йдеться про що? Нікіта Міхалков виступив з промовою, от, наприклад, ну, от пряма мова від Міхалкова. Він заохочував Макаревича віддати його нагороди. Зачем же ти береш награди у тих, кому ти так относишся? Почему ти пользуєшся всіми тими благами,
которые тебе дают по заслугам, но все равно те люди, которых ты не уважаешь. Вот. Ну, на что ему Собчак отвечает? Тогда, Никита Сергеевич, я призываю вас быть последовательным. Верните вашего Оскара мерзким американцам, которые бомбят Ирак и Ливию и терзают, ну, в лапках звучит, и терзают руководителей других стран. Вы же их не уважаете, а заодно и Европе, Европе, ну, то есть прямо мова, так, видно, так вживая. Верните призы из Испании, Франции, Италии в ответ на их санкции. Ну, дуже цікава відповідь Собчак Михалкову. Будь ласка, почитайте, знайдіть в інтернеті, отримайте задоволення. Хоча до Собчак можна по-різному ставитись, ну, тут але розумно. Але що найцікавіше, що найголовніше вона сказала. Нагороди то вручалися від імені російського народу. І то чому має взагалі-то вимагати той же самий представник російського шоу-бізнесу забрати у Макаревича ті ж самі нагороди? Ну, добренько. У нас ще цікавий гість. Ми говоримо сьогодні про 1 вересня, яке минуло вчора. Але трошечки з своїм контекстом, тому що ми в ранкових коресанах намагаємося зрозуміти, які ж зміни відбуваються і чи відбулися. Так? Минулого сезону ми говорили з представниками Міністерства освіти, говорили про студентські, так, сама, реформи, про студентські так, самоврядування. От у нас буде в студії Згурський Петро, голова студентського парламенту. От, там в деяких вузах безпосередньо в Києві відбулися зміни завдяки з таким студентським парламентам, завдяки студентській громаді. От чого вони досягли, чого вони домоглися, як там протікають, чи змінилися якісь речі щодо взяток хабарів викладачам, чи покращила ситуація. Ми про це дізнаємося. Так, ну і обов'язково ми дізнаємось, тому що, в принципі, от зараз студентські ради, вони виконують навіть більше повноважень і більше мають вплив, навіть ніж профспілки на якихось наших українських підприємствах. Якщо студент взявся, то, як правило, він доводить до кінця свою роботу, або доводиться приносити все ж таки хабар. Отже, про те, як відбувався 1 вересня по всій нашій країні, ну, якщо брати до уваги студентів, то все ж таки відбулися зміни. Ось, наприклад, якщо говорити про Дніпропетровське, вищі навчальні заклади Дніпропетровська прийняли до себе 1009 студентів, які переїхали з Донецька і Луганська. Про це повідомив заступник губернатора Анатолій Крупський. Ну і що варто також зазначити, якщо це говорити про цифри, до школи прийнято 850 учнів. Я не хочу зараз розгадувати кросворд. Я слухаю тебе. Так. Ну, а якщо говорити взагалі зареєстрованих переселенців по Україні, за даними міністра соцполітики Людмили Денісової, складає 107 447 осіб. Серед них близько 44 тисячі дітей, які, в принципі, для себе знайшли. Ну, тобто процес ішов. А що ж сталося в Одесі тоді? Ти знаєш цю ситуацію? Ні, що в знаю. Одесі десь близько 200 студентів, які переводилися з інших закладів навчальних, здається, там вони не змогли потрапити в Одеський медичний університет. Чи хтось вступав, хтось переводився. Що ж там таке в Одесі? Ну, Одеса завжди там радо зустрічала гостей, студентів, тим там більш розумно. Там Ківалов, можливо, якось не погоджується безкоштовно навчати переселенців. Причому тут Ківалова медична академія? Ну, так, чи університет? Якось, може, впливає. Я бачу, що твоя голова потребує перезавантаження. От ти говорив про Одесу, а справа в тому, що на Волині відмовляються і на даний момент попередили про виселення теж приблизно 200 студентів. В чому питання? Знову ж тому питання, що якось недоречна в них подяка у біженців луганських і донецьких. Ну, є такий момент, про нього вони не можна замовчувати. Вони не згодні з тими традиціями і з тими правилами, уставами, якими живе Закарпаття, які їх приймають. Ну, і якщо говорити, до речі, про допомогу з сторін наших сусідів. Ну, Російська Федерація говорить про те, що в них теж відкриті школи, які пропонують навчатися саме в них. Але що найцікавіше, у башкірських школах, в Уфі, вирішили, що вони будуть приймати, але в них в законі прописано, що вони будуть вчити башкірську мову. Обов'язково. В них там обов'язково. Тобто, виходить, якщо у нас не вийшло... Ну, башкірську 23... легше вивчити, ніж українську. Чекай, якщо у нас за 23 роки дійсно не вийшло вивчити українську мову, ну, тому що мені так неудобно, деякі говорили. Мені не нравиться цей язик. А тут тепер
Я не знаю нічого на башкирському. Ти щось можеш сказати? Зімфіра. Я знаю Зімфіра. Давай тепер тобі, мені, я хочу згадати свої студентські часи, коли я розгадував кросворди. Україна молода за 13 червня 2014 року. Давай, зараз я покажу всім і тобі. Розгадуйте разом з нами. До чого я кажу? Трошечки голові прокурку. Номер 52. Полімер, зроблений у Німеччині, який відтворює властивості нейлону, не порушуючи американський патент на його виробництво. А ну, давай. Скільки літер? 52, господи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давай. Відповідь, давай, швидше. Латекс. Латекс? Так. Латекс. Ну, можливо, підходить. Хочеш силікон, скажу, там 7 літер. 45, 40, а де, 45 пропало. Ну, давай швидше, ти читати не вмієш. Довгохвостий папуга з Латинської Америки. Який, який? Довгохвостий папуга з Латинської Америки. Скільки літер? 1, 2, 3, 4, 5, а, ні, їх 3 літери. 3? 3 літери. Де? 3 літери. Ара. Ара, господи, ще так важко. Бачиш, так що Юлечка. Алігатор з кістковим черевним панциром, поширений у Центральній Південній Америці. Скільки літер? Що алігатор? Алігатор. Так, Федя, я розумію, що ти з алігаторами дуже дружиш. Гена. Крокодил Федя, режисер Федя, все, алігатор. Бачиш, скільки правильних відповідей я даю? Повертаючись до тебе. Це тому, що ти не закінчила, ти не отримала вищу освіту, розумієш? Я піду в Шевченка, заплачу 20 тисяч гривень за заочку і йду вчуся. От з технікума людина і працює на телебаченні. Здрасте, я вчилася в університеті в Дніпропетровську. Добре. Зрозуміло тобі. Так от, що стосується іще допомоги з інших країн. Ось, наприклад, польські виші в цьому навчальному році візьмуть 100 студентів з Донбасу, а в наступному році ще 450. Про це, до речі, повідомив прем'єр Польщі Дональд Туск. Ось так. Та непогані в нас були вузи. І хоча я розповідав минулого сезону, там всі знають, що бивший Луганський машиностроїтний інститут, які там хабарі бралися, але освіту, якщо люди хотіли отримати, вони там отримували. Медичний непоганий університет. Я тобі хочу сказати, педагогічний. В будь-якому закладі, навіть в ПТУ, можна все ж таки здобути саме. Що значить навіть в ПТУ? Перед тобою сидить ПТУшник. Якраз в ПТУ і була отримана освіта, хоча нічого я звідти не пам'ятаю. Ну, це неважливо. З червоним дипломом закінчив, запитайте мене, що... Ні, хоча тут без питань. Друзі, готуйтеся. Петро Згурський, про голова студентського парламенту. Безпосередньо ми в нього дізнаємося, якого вузу і що їм вдалося змінити у зв'язку з тими змінами, які обіцялися молоді в Україні. От, чи змінилося щось, чи не змінилося? Так, ну, а поки що повідомлення... Ну, сделайте уже себе красивый чай с лимоном, а то зомби бабушки подумаешь, что вы дрянь какую-то пьете наркоманскую. Кирилл Мусак. Вот всех... Валера, что за сумка? Дай девочке воды, в ней голос дрожит. Я ей даю, и не помогает. Почему не говорите о нашем городе Кривой Рог? Кривой Рог прекрасно. Наши олигархи сейчас размещают себя на Фейсбуке в военной форме, но сами ходят по площадям в костюмах и на дорогих машинах. Панове, вибачте, шановні криворіжці, я знаю, що це найбільше місто України, якщо взяти завдовжки. Хочу сказати, що от дороги в Кривому Розі мене і на під'їздах неприємно вразили. От скажу вам чесно, неприємно вразили, я був здивований. Велике потужне місто, великі промислові підприємства, а дороги, ну... Чи ж життя медом не здавалося? Не здавалося, да. Доброе утро, я рад, что вам не чужда Чеховская. В человеке все должно быть прекрасно. С уважением, Саша. Повідомлення. Вчора були з дочкою на першому дзвонику, ми в третій клас пішли. Враження найкраще, свято дуже патріотичне. Відчуття, що ми держава могутня своїм духом і патріотизмом. Дякую 26-й школі, що виходили з маличку любов і повага до батьківщини, бо в мій час цього, на жаль, не було. Дякую ми вам. Так, ну а його ми маємо так назвати. Петро Андрійович Згурський, виконуючий обов'язки голови студентського парламенту в нашій студії. Будь ласка, запрошуємо вас. Петро, доброго ранку. Добрий ранок. Ви офіційно так заходите, сьогодні вже 2 вересня, добрий нормально. Доброго ранку. Петро, скажіть, будь ласка, який ви ж представляєте? Національний медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця. Слава Богу! Той університет, з якого фактично, можна сказати, починалися зміни, ну, мається на увазі, обіцялися, студенти там збунтувалися перші проти свого ректора. Так, наскільки? Так, так, ми перші. Добре, про це поговоримо. Як пройшло 1 вересня в вас? Як пройшли вступні іспити? Ви ж це контролювали, ваша влада. Вступна кампанія. Так, вступна кампанія, абсолютно вірно. Студентський парламент контролював ситуацію. Чи були випадки корупції? Ні, не було.
Тобто і 1 вересня також пройшло досить спокійно, усі вже навчалися. Сама посвята у нас пройшла напередодні у п'ятницю. Була дуже така урочиста, домашня. Було багато почесних гостей. Серед них був Олег Ляшко, Ольга Богомолець. Ігор Найда – це радник міністра МОЗ України. Послухайте, до вас приїхали так велика кількість важливих людей, мабуть, так, щоб звісно, з якої причини, на вашу думку? З якої причини? Ну, так кожен рік, я вам скажу. Це кожного року відбувається? Кожного року обов'язково, чи міністр є, чи його заступники, чи радники. Давайте про зміни все ж таки. Давайте про зміни. Мене цікавить. От ректор, я чув, який колишній, як його прізвище було? Московенко Віталій Федорович. Віталій Федорович намагається поновитися, да? Він там через суди чи намагався. Яка ситуація зараз? Ну, наскільки я знаю, то зараз більш-менш вже спокійно. Тобто, а до цього, да. Є новий ректор? Є новий ректор, да, це Катерина Миколаївна Амосова. І вона легітимна, вона її признав колектив, її признали студенти. Тобто, ну, вже якби, все нормально. Що ви робили з самого початку? Для того, щоб ситуація вступні в медичні заклади, заходи, да, медичні університети, як правило, це ну, великі гроші, великі обсяги. Це ні для кого не секрет. Я маю на увазі по Україні. Да? Це династії, це домовленості, зв'язки. От цього року вдалося трошечки хоча б це подолати? Да, звісно. Тобто, була система, яка була повністю прозора, повністю демократична. Тобто, кожен абітурієнт бачив себе у списках, бачив, як він продвигається, бачив конкурс, рейтинг, конкурс. Тобто, ну, все було максимально прозоро. Тобто, в цьому році ми набрали 2113 абітурієнтів. Серед них багато із західних, зі східних регіонів, також і з Донецька до нас переводились, і з Луганська, і іноземні студенти. Тобто це за пільговою програмою, чи це якісь інші? Так, да, за пільговою. За пільговою програмою. Тобто державна програма виконувалася? Ну, звісно, в повному обсязі. Петре, ви розумієте, що, в принципі, ви взялися за ту справу, яка вимагатиме від вас тепер постійної відповідальності, тому що ви зробили певну революцію. Ви досягли того, що хотіли. Ну, за вашою участю. За вашою, скажімо так. Товаришу Амосову потрібно буде прислухатися... Пані Амосову. Буде прислухатися до того, що говорить на 20 років молодший Петро, і ще й при цьому буде вирішувати, що він говорить правильно, і до нього потрібно прислухатися. Ви розумієте, що вам постійно потрібно буде тепер контролювати і викладацький склад, і звертати увагу на ті, можливо, скарги, які, ну, можливо, найближчий час з'являться? Ну, звісно, розумію, і, на щастя, я не один. Тому, ну, якби усі студенти зараз можуть спокійно висловлювати свою думку. Без питань. Ви без висловлювати питань. Думку завжди можете. Але скажіть, будь ласка, чи не спровокувало і, можливо, там допомога тих самих студентів, які не бажали вчитися, а бажали тільки платити гроші? Ну, і такі були. Але просто, ну, якби проти минулого ректора усі так постали. Тож, ну, так було, дружня сила така. І, а зараз же, ну, звісно, у нас зараз якби йде такий напрям на якість, а не на кількість. Бо раніше було навпаки. І гонячись за кількістю, ми втрачали якість. Зараз же... Змінили ситуацію. Да, змінили ситуацію. І за счет того, що менше стало корупції, вигнали студентів, які погано навчалися, які хотіли купити екзамен, ну, іспити. Скажіть нещиро, ви коли-небудь купували, намагалися щось вирішити? Ні, я ніколи. Чесно. Присягніться на банці. Присягаюся. Це наша... Святиня наша. Ну, зрозуміла ситуація. От про шестиденку. Я знаю, що збираються ввести шестиденку. Чи ввели вже це? У нас ще поки ні. Ну, це дійсно ведуться розмови про те, що студенти будуть навчатися 6 днів. Ну, у нас такого я ще не чув. Тобто, я знаю, у мене сестра навчається в університеті Шевченка. І там, да, вони навчаються і по суботам. Яких змін? Вибачте. Ну, у нас поки що такого. Хочеться у вас просто багато про що запитати. От ви молода людина, у вас є товариство вже, можна сказати, ні, секта не буду говорити, товариство, да? І ви розумієте, що медицина, як і все інше, потребує змін. Які зміни ви можете запропонувати саме в системі не навчання, а медичної освіти, а медицини? Медицини? Так. Ну, що потрібно насамперед змінити? Щоб, можливо, у нас якийсь заступник міністра зараз почув вас саме? Ну, звісно, це збільшення фінансування цієї області. Звісно, щоб
лікарі якби не просто так закінчували університет, а потім їм допомагали і з інтернатурою, і направляли у місця, де вони змогли ну, дійсно оволодіти своєю професією. Ну, такі зміни. Тобто... А зараз хіба не так? Так? Воно ж це на папері написано. Ну, на папері так, але ну, насправді, це, щоб пройти інтернатуру, це ну, дуже складно отримати гарну спеціальність. Угу. В основному це зараз йде напрямок на сімейну медицину. І наскільки я знаю, що багатьох студентів вона не влаштовує. Ну, але... Якби... А в чому ви вбачаєте проблему саме сімейної? Сімейної медицини? Мені здається, що за той час, коли інтерн якби, стає сімейним лікарем, він втрачає усі знання, які він отримав до цього. За рахунок чого? Я от... За рахунок зараз того, я... що замість того, щоб вивчати ту спеціальність, яка, ну, яку він хоче вивчати, і ну, до якої якби, у нього лежить душа, то він потерпає у документації, у бюрократії. На бюрократії, так, на прийманні різних ну, таких, якби... Не тих рішень, які не дозволяють йому здобувати да. якийсь певний досвід. Да, а в мене ось. Питання от яке. Ну, справа... Ох, зачепилося, ох, зачепилося. Ні, ну, справа в тому, що якщо вже згадати ім'я Віктора Федоровича, то в нього соціальна програма для українців працювала ну, на таких лопастях, що і у братах, що і уявити важко. Скажіть, будь ласка, Петя, ви взагалі готові за 5 тисяч гривень, які виплачуються зараз молодим працівникам, поїхати, от, наприклад, з села Бандурівка в ФАП і працювати терапевтом чи... Зарплата навіть менша, Юля, ти помиляєшся. Да, зарплата ні, але там це мінімальна. Це для подняття. Підйомник. Для під... Це підйомник ну, це її називається. У них в Бандурівці дають. Баба Галя приходить і роздає по 5 штук тим, хто приїде. Ну, особисто я ні, я б не хотів. Бо я киянин, і я хотів би, звісно, залишитись у Києві. Зрозуміло. Але є багато студентів, які ну, мали бажання, і я думаю, вони поїхали. В якій галузі ви хочете працювати? Щоб ми, можливо, за декілька років дізналися, що... В хірургії. В хірургії. Да. Так? Я поки ще остаточно не вирішив, але ну, мене поки цікаво. Ви з родини хірургів? Ні. Ні. Лікарів у мене взагалі немає. І такий потяг. Знаєте, що я зрозумів для себе? От я щодня проїжджаю повз ваш університет. Декілька разів був там в патологоанатомічній лабораторії, там, де водять студентів, бачив, як вони падали. Ну, серйозно я вам скажу. Але от що мене здивувало? Проходять роки, а кількість студентів, які палять, збільшується. От що збільшується. Прикол не в тому, що вони палять чи не палять, чи п'ють просто каву. Чим більше вони там стоять на вулиці, тим, значить, менше вони навчаються. Коли у тебе забитий час, ну от повністю натовпи, що праворуч, ну, що ліворуч. Є, от я би побажав інші. Всім студентам, хлопці, дівчата, вибачайте, так. От коли людина зайнята реально, їй немає часу палити. Так, і в мене питання останнє. Ви знаєте ім'я Андрій Черних? Вам щось говорить про це чи ні? Ні. Ні. Я про справу в тому, що сайт називається він studway.com.ua, і от там, що я написав, є написано. Справа в тому, що ім'я це дуже відоме. І для вас, як для виконуючого обов'язки парламенту, саме у вищій імені Богомольця, має мати певне значення. Це юрист, який допомагає студентам, українським студентам, які завжди до нього пишуть зі скаргами, що відбувається, от, наприклад, у вашому виші. Його повідомлення у Фейсбуці за 13 серпня. Це просто для того, щоб звернути увагу. У Національному медичному університеті імені Богомольця за переведення іноземних студентів із зони АТО вимагають заплатити 1600 доларів, ще 3300 за рік навчання і 900 за гуртожиток, про що мають навіть відповідне розпорядження. Коротше, просто це, щоб ви взяли до уваги. Якщо цей факт є... На чим працювати є. Да. Друзі, тут у нас в суді був Петро Андрійович або Петро Згурський, виконуючий обов'язки голови студентського парламенту. Дякую вам за вашу участь в нашій програмі і успіхів. Успіхів і вам, і студентам. І куріть менше. Я переконаний, що ви взагалі. Щоб вони не курили. Підходить відповідь. Слухайте, що це у вас за шарик? А тобі взагалі відповіді ніякої немає. Забирай беріть сливку і ти знаєш, смачного. Ранкові курасани повернулися. Доброго ранку всім тим, хто до нас приєднався. 2 вересня 2014 року. Зі вчорашнього дня ми працюємо. Вчорашній день був гірший, ніж сьогодні. Сподіваємося, що він буде гірший, ніж завтра. Так? Слухай, ну а для тебе пам'ятним якимось було 1 вересня? 1 вересня. Ми сьогодні про 1 вересня говоримо заднім числом, як завжди. Ну і про інші актуальні події. Юль,
Хочеш, тобі скажу чесно? Ну так чесно. От 1 вересня, зараз я розповім тобі, як його святкують в інших країнах, чи взагалі святкують. От для мене це було не свято. Для мене це було свято споглядання. Каторга була? Ні, споглядання. Мені завжди було змалечку цікаво, як же ж підросли дівчата. Угу. Літом. І коли ти, в якому класі ти вирішив, що все ж таки підросло те, на що ти розраховував? Я про це не думав ніколи. Ти не думав? Ні, я просто приходив чисто зріст. Як вони виросли, чи довгі стали. Ну так стали, я про ріст і говорю. Ну про ріст з 3 класу я вже споглядав. А сам не ріст, чесно тобі кажу. У нас було пару хлопців, які, от, наприклад, по 11 років їм було, вже бороди почали рости. Ну, якщо чесно, ми, дівчата, взагалі на своїх однокласників не дивились. Що там дивиться? Ми завжди ось посюди були. Мало того, що дурні, так ще й списувати завжди. Але що я хочу сказати, що хорошого було в моїх однокласниках? Вони завжди приносили мені яблука, цукерки, все інше, що вони мені не давали самостійно, я у них відбирала. Ну, сама так. Ти їла капусту. Видно. На здоров'ячко. Друзі, зараз актуальні новини, які от зараз є на цю хвилину. Хотілося б повідомити вам, якщо у вас немає можливості, от Укрнет, тихо, не шуміть. Укрнет повідомляє про те, що за добу сили АТО знищили 50 бойовиків і ГРАД. Ще повідомляється, Дмитро Тимчук повідомляє, що сили АТО проводять перегрупування і підтягують резерви. Бачите, з'являється, ну, інформація з'являється, але вона вже, напевно, фільтрується, щоб вона не мала доступу до такого широкого загалу. Слухай, ну от ще дізналася, сайти посольств України в Польщі та Франції не працюють. Ліг-сайт і українського МЗС. Нещодавно я дізналася про те, що посольство Росії в Києві майже не працює, якщо працює, то в скороченому саме режимі, і більшість послів вже покинула нашу країну. Ще Ангела Меркель останнім часом робить гучні заяви, хоча я особисто скажу, що, ну, напевно, можливо, вона щось зрозуміла, так, що її водять за носа, і почала робити оці гучні заяви на підтримку України. От така заява розповсюджена Независимим бюро новостей, що в Україні ніколи не було внутрішнього конфлікту, а вся сложившаяся ситуація в країні – конфлікт України і Росії. Тобто це не внутрішній конфлікт, це Меркель заявила, розумієш? Ми показували відео людей, які думають, що це по-іншому. Якщо в Європі буде можливо без последствий змінювати границі стран і осуществляти воєнні нападіння на інші країни, на мій взгляд, є гораздо більшою опасністю, ніж якщо економіка на некоторе время сміриться з некоторими потерями в економіці. Бачиш, до чого воно закликає вже німецьких підприємців? Вони противилися дуже серйозно. Дуже серйозно. Ну, слухай, ми нещодавно розраховували на те, що все-таки Криму і новому, там, новообраному саме главі Криму буде допомагати виключно Російська Федерація, аж ні, будуть допомагати брати Клюєви. А яким чином? Ось справа в тому, що в них теж перебої з електроенергією і з постачанням саме цих ресурсів. Після 5-місячної перерви в Криму знову запустять сонячні електростанції, які належали братам Клюєвим. Ну, бачиш, а електроенергія там коштувала дуже багато. Щось казали 4 чи 5, ну, чи може 6 так, гривень за кіловат. Все постачалося з материка. От, повідомлення на Цензорнеті з'явилося в 9.08 про те, що 15 КАМАЗів з трупами російських військових виїхали з України. Основатель російської групи ГРУЗ-200. 14-15 КАМАЗів пересікло границю, в них навалено друг на друга трупи російських воєнних. Количество варіюється з різних істочників від 800 до 1000. Куди повезли, неізвісно. Пока много ранених в госпіталях і больницях города Єйська, написала основательниця групи ГРУЗ-200 Єлена Васильєва в Фейсбуці. Отакі актуальні новини. Друзі, ми сьогодні, проміж іншим, згадуємо, до речі, ще важливий момент перед тим, як розповімо про традиції святкування 1 вересня, чи взагалі святкують, чи не святкують, звідки взялося це 1 вересня на наші голови. От, хочеться зачитати ж і смс-повідомлення. Так, але я б хотіла все-таки поставити питання до наших глядачів, от який вони урок засвоїли за той час, поки відбуваються ось такі події в нашій країні, тому що потрібно переформатовувати свою свідомість, якісь ті переконання, які були в
нас на певний час, а зараз потрібно в ході змін, певних змін, в тому числі і психологічних, їх якимось чином для себе зараз адаптувати. Тому що дуже важко, емоційно важко, психологічно важко. За фізично я навіть вже не говорю, тому що допомоги зараз дуже багато потрібно. З боку українського народу навіть більше, ніж з боку тих, на кого ми сподіваємось, але врешті-решт. Та ні, тут все зрозуміло, ніяких сподівань. Путлер не пішов би війною на Україну, якщо б не ізучив моральну і духовну слабость ЄС. Поки всі обеспокоєні, він прет, да ще веселиться, глядя, як к нему ползуть переговариваться. Фу, Света із Одеси нам написала. Светочка, дякую. Валера, ти після канікул якийсь неатракційний. І голос пропав, і харизма протускніла. Чи шкода, що на АТО не попав? Який чай, ти перестрашений? Треба, Валера, одним словом, чай. Де було й шарм? Щось роби. А Юля на плаву, вона тримається пристойно. Я розумію, в нашій державі війна. Дякую за пораду. Валера, зараз не до шарму. Валера, що? Випий еліксиру. Ні, це для того, щоб щелепа була нормально. Зуб даю, що змінюся. І мені приємно, що ви за мене турбуєтеся. Та то ж не справжній зуб, там же ж навіть нерву з тебе не витягли. Валера, пишуть нам наші глядачі і про 1 вересня, традиційне 1 вересня, коли всі збирають, купують айстри, ідуть з веселим настроєм для того, щоб здобувати певні знання. Вчора на перший дзвоник з 30 учнів у вишиванках прийшло 4. Вчителька та кілька батьків. Очікування більшого від класу доньки міста Суми. Але загалом всі вчителі були у національному одязі та дуже багато школярів, особливо старша школа. Майбутнє наших дітей залежить від виховання їх сьогодні. Ніна Опанасенко. Ольга Кругова. Поділюсь своєю інформацією. Мої внучки учаться в українській гімназії в непризнаній стране Придністров'ї. В этом году було скромно. Придністров'ї опікає Росії. На уроки міри некоторые дітки плакали. А моя внучка сказала: я молчу, но я знаю правду. Навчаюсь богомольця. Це до того голови студентський. Навчаюсь богомольця в університеті медичному. Нічого не змінилось. Забарі на кожному кроці. Юлія і Валера, регулярно смотрю курасани в Росії. Супер. На російському ТВ вам нет равних. З любов'ю, Ілляшенко написала. Дійсно російський номер. Харков, школа 152. Запретили приходити з українською символікою. Про Росію. От два повідомлення. Гарні ви у нас. ПТУшник і недовчена. Свинар і пастух. Ура новим віянням в державі. Прекрасно. Валера, куди обращаться? Приходять домой, предлагають 150 гривень за голос на виборах за партію. Тут називають партію. Ну, зараз вже почалася фактично агітаційна кампанія. Не можу її зачитати. Допоможіть. Так, пише нам Олег Поліушко. Це так, побажання курасани. Попросіть, пожалуйста, ведущую новостей почаще улыбаться. Їй денег ніхто не дасть. Друзі, щодо гарного настрою. Складно зараз знайти в собі гарний настрій, ну, по повній програмі. Але про гарний настрій, про гарні вчинки не говорити не можна. От хочу сказати, що вчора чоловічий склад нашої програми забув привітати нашого шеф-редактора. І от хочу сказати, що сьогодні ми, в принципі, підготувалися. Лена, ой, треба зняти цю ковтинку з букетом. Ковтинку. Да. Дорога наша Леночка, ми тобі дякуємо, хай тобі щастить по життю, успіхів, здоров'я, щастя, любові і будь з нами, ти нам потрібна. Будь ласочка, цей букет тобі, ми тебе любимо. Яка в тебе мужня рука, Леночка, ти дуже сьогодні гарно виглядаєш. От, до речі, щодо порад, ще з вашого дозволу пару смс-повідомлень, ми вчора питали наших глядачів, про що нам говорити, які теми знайти. Повірте, дуже складно, ну, точніше, ну, що складно, робота така, але не просто в такий час знаходити в собі якісь слова, щось, ну, іноді ж ми по життю все одно голова має відпочивати, десь жартувати. Почему не, оце я читав. Оце ти не читав. Зараз. Нужна інформація, як вести себе в случае окупації. Средства самозащиты от окупантов. Как себя с ними вести? Тем, кто хочет помочь, куда-то обращаться. Так, также нужна информация. Там, до речі, є повідомлення з номером телефону. Ідеї для освещения нам пропонують. Телефони волонтерских груп. Панове, будь ласка, волонтери, залишайте свої повідомлення, ми будемо їх по можливості зачитувати. Телефони волонтерських груп, що необхідно госпіталю, адреса поселення переселенців і яка саме допомога потрібна на сьогоднішній день, Людмила нам написала. Ну, отакі повідомлення, ми знайдемо то повідомлення з конкретними адресами, так, і зачитаємо його обов'язково. 067-215-6666.
Ну, а зараз фактично те, про що ми говорили на початку студії, 1 вересня. От ми звикли, що 1 вересня – це таке собі свято. Скажу тобі більше, навіть вчора у нас на дитячому майданчику деякі батьки мені також пропонували на дитячому майданчику. Але, це для обучення. Але в стороні, так. З боку трошечки шампанського, так, за там 1 вересня. Хоча переважна більшість з них повела дітей лише в садочок. Ти уявляєш, що буде коли в школі. От, ну, для мене це свято особисто ніколи не було. Але вчора, коли я дізнався, що мій малий піде на 1 вересня, у мене вже було деяке тремтіння. Звісно, ти вирішив запастися своєю улюбленою Житомирською, правильно? Ні, хлопець здоросліший. Але от щодо Сполучених Штатів Америки. От дивіться, там ситуація, ну, демократична ж країна, розбещена, але демократична. Оце і проявляється в знаннях. Там кожна школа може обирати, коли і починати День знань. Все дуже просто. Це може тривати з середини серпня і до середини вересня. Це так, як в фільмі, оце, хочу пряники їм, хочу мармеладку. Ну, так і є. Але в чому там свято? В перший день, якого це числа не було, дитина має право йти в вільному одязі до школи. Там же школи різного рівня, в багатьох школах є певний дрес-код. Отут вона має йти, як вона хоче. В якому макіяжі завгодно, де завгодно і як завгодно. Але тут же ще одна річ. Американці доволі можуть бути, ну, прискіпливі до навчання. Їм не хочеться ходити туди, де багато людей. Вони можуть навчатися вдома. В нас деякі люди можуть навчатися вдома. А там хоч всі. От ти проявив бажання, і 1 вересня ти проводиш вдома. Я тобі хочу сказати, що от я ж був в американській родині, проводив там певний час. Там мама спокійно могла сказати, прийшліть нам, будь ласка, завдання додому, ми їх виконаємо. І все. А хочемо і не виконаємо. І питання, а хочемо і не виконаємо. Але якщо школа вибаглива, то все. Ну, чому 1 вересня? Насправді, 1 вересня раніше за візантійським календарем це вважалося святкуванням Нового року, 1 вересня. Так? Потім Петро І цю традицію перевів в інше русло, так, там 1 січня, здається, стало. Все це пов'язано було зі збором врожаю. І, до речі, в деяких країнах оце свято збору врожаю і продовжується. Ну, наприклад, з серпня місяця до вересня місяця. У Німеччині немає єдиного дня початку знань. Але в чому вони до нас подібні? Вони збирають свої чемоданчики, рюкзачки, і обов'язково з старих часів батьки або самі дітки мають зібрати таку кульку. Або шити, і не кульку, а пакетик. В цьому пакуночку мають бути солодощі. От вони цими солодощами пригощають того, кого вони хочуть. Отака в них фішка. Слухайте, ну ще згадати країну Ізраїль теж потрібно. В них доволі подібна ситуація, якщо говорити про військовий стан, як і в нас. Але якщо говорити про 1 вересня, то тут в Ізраїлі особливих, як то кажуть, зауважень або законів, стереотипів немає. Йдуть 1 вересня, але в них так припадає, що 1 вересня у них є і свій ізраїльський новий рік. Я не пам'ятаю, він Ханука чи Ханума називається. Неважливо. Так от, святкова промова, як завжди. Директор сказав своє слово, приносьте, здавайте обов'язково на ремонт. Ну і традиційно, чомусь традиційно, приходять до школи на перший урок на 8:15. Це зазначено в інформації. І знайомляться, спілкуються зі своїми однокласниками. Ну і особливих зауважень там щодо якихось традицій немає. Свої емблеми обов'язково є, своєї власної школи, як і на кепках. До речі, де твоя кепка? Де ти? Втратив голову, втратив мені і кепку. От. Ну і звісно, що на кофтах своїх, на шкільній формі, у них є певні емблеми. Ну і Японія, твоя улюблена країна, тому що ти любиш суші. Там немає 1 вересня. Там немає 1 вересня, тому що воно взагалі припадає на 1 квітня. Яке в них 1 вересня, як у них 1 квітня? Ідуть навчатися. От тому японці отак відстають. Світова економіка потерпає від відставання японської економіки. Але якщо говорити про систему навчання, я тобі хочу сказати одну помітну різницю. Якщо у нас дівчата одружуються, ну, в 17-16 там років, на Закарпатті це їх традиційно, так, тому що всі 17 завжди піднімають келих за те, що дівка вийшла в цьому році, скажи, заміж. Ти чекай. Але що, якщо говорити про Японію, то там жінка має, по суті, для себе моральне право вийти заміж тоді, коли в неї має бути аж 2 диплома про вищу освіту. Тоді вона вважається дуже, як то, вигідною партією. Я б на твоєму місці краще промовчав про це. У тебе жодного диплому немає.
Валера, ну мені зараз залізти під стіл, я і так уже переросла той вік, коли можна було. Хоча тобі з білими косами до Японії можна поїхати і тебе без освіти заберуть. Мені на радість і людям на щастя. Питання про 1 вересня. Где перезагрузка власти? Нас освободили, а власть осталась в городе та же. Ничего не поменялось, милиция и горсовет тот же, только шапки поменяли. Луганская область, Лисичанск нам пише. Ну, багатьох це є питання, напевно, руки не доходять. Руки не доходять. Добре, а чому руки не доходять ще і у вас? Ну, збирайтеся. Ну, от сьогодні там приходить, сьогодні, звісно, що було повідомлення, яке там нівелювало всі заяви виконуючого обов'язки парламенту саме університету Академії імені Богомольця, так? Про те, що до сих пір є там своя система поборів і хабарів, але в будь-якому випадку, тобто, вони говорять, що є певні зрушення. Певних зрушень потрібно чекати в першу чергу від людей, які знаходять. Будь ласка, повідомляйте. Я прекрасно знаю і про те, що є ті, хто порвав свій членський квиток партійний, партії, регіонів. І зараз уже по списках йде тих партій, які збираються на майбутні парламентські вибори. Ну, друзі, я взагалі вважаю, що 1 вересня потрібно перенести. От, щоб воно було не 1 вересня. Та що ти? Так, ну а навіщо потрібно 1 вересня? Ну зараз же все змінюється. Так, так, потрібно добре. І 1 вересня. Які ще нововведення? Ну, варіанти. От японці, я ж казав, 1 квітня починають навчання. Розумніші? Напевно ж прорахували вони, що там щось там десь... Там система освіти дуже... Зв'язок з космосом кращий. Ми з тобою і з цими із дипломами ПТУ, звісно, щоб туди ніяк би не перервалися. Друзі, ну, скажу вам чесно, я знаю багатьох музикантів, які мають освіту і не мають успіху, і знаю таких музикантів, які не мають освіти і мають успіх. Ми зараз дізнаємося в нашого гостя, до речі, він вам знайомий, його твори точно, Олександра Хімчука, яку він освіту має і що він робив вчора, 1 вересня. Олександр Хімчук, соліст гурту «Махно Проджект». Пам'ятаєте такий? Вони співають пісню «Одеса мама» і ще там багато в них цікавеньких. Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Ми вас вітаємо. Ви чули наші теревені про 1 вересня? Як ви вчора провели 1 вересня? З букетиком? Ну, абсолютно спокійно, як-то так. Я знаю, зараз такий серйозний флешмоб по поводу «Не даріть цвітов учителям», а потратити ці гроші куди-небудь... на благотворительность, на допомогу, на помощь. Тем не менее, меня удивляет очень такая штука, то, что в Киеве очень много развелось людей, которые собирают на краску якобы. Я понимаю, что это где-то... Мне кажется, что это отчасти какой-то такой ложный энтузиазм. Уже фарбулаты не мая, потому что люди... Это, большая часть этих людей стоит уже такая под шофе немножко. Вот. Тем не менее, школы, насколько я знаю, по крайней мере, школа, в которой учатся мои племянники, она... До сих пор там собирают на покраску фасада, собственно, чтобы штукатурка не сыпалась. Уже руки 8 собирают, да? Да, вот. Тем не менее, город активно красится в желто-блакитные колеры. Это, знаете, из разряда строили, и так, наконец, и не построили. До речи, вы же маете какие-то отношения до Одессы, чи никакого абсолютно? Вы знаете, ну как никакого, уже самое непосредственное, но на самом деле я киевлянин, родился на Березняках, вот Русановка и Березняки – это... Собственно, ви, та, мой ареал такі... обитания до сих пор. И написали таку чудову пісню. Почему? Як таке може бути? Ну, скажите, як можна не любити Одесу? Ну, я там був. Тим паче в такий день, коли її сьогодні, вони ж святкують деть Одесу. Добре, ну, давайте повернемося. Ситуація зрозуміла, я з чомусь з вами згідний, чомусь, ну, то таке вже. Ви зараз працюєте над новим альбомом. Да. Ми весь час ставимо, як би це не звучало, музикантам примітивне питання. Про що зараз співати? Про що писати? Про що пишеться? Ну, ви ж не можете закинути кудись за спину те, що відбувається в країні, що країна відборює свою... Єстественно. Тим більше, ні для кого не секрет, що лично моє творчество – це лето, сонце, море, пляж, і воно направлено тільки на те, щоб, скажімо так, современному человеку облегчить жизнь, отвлечь его от вид буденности, да, и окунуть его немножко в мир моря, солнца, лета и пляжа. Собственно, с ноября месяца прошлого года и буквально до последних дней я не делал абсолютно никаких премьер. Была одна попытка, я ее отложил, даже потому что мне... Причина якобы? Причина, потому что, наверное, с моей веселой музыкой, скажем так, появляться в сегодняшнем эфире вот так вот, типа, ага, опля, премьера, это, ну, скажем так, с моей точки зрения, это как будто прийти с баяном на похороны.
где-то так. Ну так приходят дуже багато баяни, вони беруть оркестр, приходять і танцюють, співають. А стінать как-то тоже не хочется. Поэтому я немножко так, честно сказать, я немного закрылся и во мне проходить определенная трансформация. Зараз певна кількість благодійних концертів відбувається також за участю, ну, ваших колег. О, мені цікава ваша реакція. От ви, значить, знаєте, подібна реакція. Ви, значить, знаєте цю ситуацію зсередини. А чому у вас таке іронічне ставлення? Люди допомагають, виїжджають. Тому що в більшості случаїв, я вам хочу сказати відкровенно, ну, скажем так, люди хочуть зайнятися благотворительністю за чей-то счет. Угу. То есть, в частности, за счет артиста. Потому что вот клубы, когда очень буквально там был такой период, несколько раз в неделю звонят, мы устраиваем вечеринку благотворительную, мы все деньги от входа отдаем на армию. Я говорю, хорошо, ну там мы просим всех артистов выступить бесплатно. Я им задаю вопрос, хорошо, вы что, деньги от с бара отдаете тоже на армию? Вы все... вы все полностью отдаете на армию? Нет, конечно, улыбаются, потому что они хотят, собственно, собрать, ну, самая главная задача заведения. Вернуть увагу, забитый зал. Да, забить зал для того, чтобы сделать себе кассу и тем самым якобы заняться благотворительностью. Ну, в общем, это такие... Ну, вы знаете, логичное питание. Ну, принаймні, можно выступать при зачиненном баре, а просто, чтобы это был концерт, чтобы люди пришли. То есть... Тогда можно зрозуміти. Другое, просто многие артисты как-то об этом не задумываются, там идут. Но в любом случае, я вам хочу сказать, что люди, которые делают такие предложения, чтобы они не забывали о том, что музыканты тоже не питаются воздухом. Добре, тоді, вибач, Юрічка, в чому може бути наша з вами допомога? Ну, я частково також людина шоу-бізнесу чи там артистичної професії. В чому наша з вами допомога може бути? Чи не потрібна допомога? Нужно помогать, но это нужно делать лично, на мой взгляд. Угу. Абсолютно лично и конкретно. Потому что так, скажем так, бросая деньги в урну кому-то на фарбу или на какую-то, я не знаю, каких-то фантомных, я не знаю, там, фонд детей или еще чего-то, тем самым, ну, якобы, ты вроде бы как занимаешься благотворительностью, но по факту это как бы покупка индульгенции какой-то для самого себя, потому что ты на самом деле не знаешь, куда эти деньги уходят, и, наверное, было бы правильнее, если ты действительно хочешь помочь, взять за, ну, вот на светофоре идет тот человек, взять его за шкирки, посадить себе в машину там и конкретно разобраться, в чем вопрос. Тобто бажання вже таке. А от такий от, типу, це там бросив денежку, ну і так внутрі немножко. Я розумію, що таке відкупився. Да, от я якби зробив хороше діло, от на немножечко, но зробив. Ну, по факту ти не знаєш. Але ж є люди, які щиро це роблять. Да, ну, делают искренне, но по факту ты не можешь быть уверен, в конце концов, действительно сделал ли ты его или просто подкормил мошенника, тем самым, ну, то есть, расплодил, ну, скажем так, помог. Ну, какая альтернатива, ну, кроме там адресной допомоги, або там гроші безпосередньо принести в лікарню, чи ще, от, конкретно ваш випадок. Ваш випадок, патріотично, можливо, якась відеоробота, ну, умовно патріотично. Давайте говорити, написати напряму патріотичну пісню, це дуже просто, доволі напряму, я маю на увазі, так? А написати таке, щоб вона викликала патріотичні якісь відчуття, не напряму. Вы знаете, я сделал даже пост на Фейсбуке такой, там это такая небольшая цитата из Льва Толстого, которая называется «Суеверие патриотизма». Я не очень, скажем так, верю в патриотизм, потому что это не значит, что я не люблю свою родину, свой город. Я очень люблю свой город, свою страну, но кроме этого я люблю очень много мест за пределами Украины. То есть что такое патриотизм? Это, ну, скажем так, это все равно, что считать, что данный народ, наш народ, чем-то лучше, чем другой народ, даже там, чем те же, там, не знаю, россияне или белорусы. Это, по-моему, очень неправильно. Тем более, патриотизм – это не то чувство, ради которого я, там, скажем, вернее, не патриотизм, а любовь к родине – это совершенно не повод для кровопролития і, скажімо так, для того, щоб брати в руки оружие і йти кого-то вбивати. Але склавши руки, коли до тебе приходять... Не склавши руки, исключительно адресно. Я вірю тільки в те, що, ну, скажімо так,
в организацию, наверное, на местах. То есть каждый должен защищать свое. Мне очень нравится, как это построено, ну, к примеру, в Израиле. Там есть, ну, народная армия. Против народа, если, скажем так, и если давайте вспомним, почему сложно воевать с теми же, было даже там Советскому Союзу, там, вот эти все моменты с Афганистаном, да? Потому что там брали оружие в руки все. От вот таких и до вот таких и до самых старших. Там все же будувалось на патриотизме. Вот. И, ну, и поэтому я верю только в народные такие вот штуки. И не только на патриотизме. А ну, то, что... Ситуація в Афганістані, ситуація в Україні. Добре, я вас абсолютно почув. Очень глубоко можна залізти в ці теми, але, в принципі, я, скажімо так, в даний момент в Україні дуже складно побачити лідера, за яким хотілося б пойти, і під чиє руководство стати, мені лично, як громадянину. Олександр Хімчук, соліст гурту «Махно Проджект». Саш, до вас питання. В країні ж матеріалів не вистачає. Ваш наступний альбом буде вініловий. Чому це ви так? Грошей у вас багато чи що? Ну, це, скоріше всього, для любителів сувенір. І все? Не більше, не менше? Для гурманів. Для гурманів, для тих, хто любить вініловий звук. Ваша пісня надихає, ну, принаймні, яку знають всі, «Одеса мама». І ще раз нагадаю, Олександр Хімчук, дякуємо вам, приходьте ще. Спасибо. Дякую за позицію. Зробимо паузу, скажи, що зараз буде. Що зараз буде? Реклама. Не реклама, а пауза. Пауза? Так. Це вам подарунок. Спасибо. Це що, драться? Тимчасово, не треба дратися. Будьте грати на гітарі. Спасибо, я буду старатися. Ну, здесь, скоріше всього, для ударних підійде, хорошо. О, якраз... Десята ранку в Україні. Ви дивитеся новини на ТВА. У студії Марія Клюк. Вітаю. Нову Верховну Раду обиратимуть за старою змішаною системою. На зустрічі президента України з лідерами фракції Верховної Ради ухвалили рішення не змінювати виборче законодавство та не відкривати пропорційні списки. Попередвиборчі перегони вже почались. Нагадаємо, раніше Порошенко пропонував провести дострокові парламентські вибори за відкритими списками, але депутати не проголосували за це рішення. Та все ж сьогодні парламент може повернутися до зміни виборчого законодавства, наполягають у фракції «Батьківщина». Також депутати мають розглянути закон про очищення влади, прийнятий у першому читанні. А от воєнний стан в Україні поки запроваджувати не будуть. Так вирішили на нараді у Порошенка. Хоча, за словами Олега Тягнибока, президент ще роздумує над внесенням цього питання до парламенту. Я вкотре запитав президента сьогодні, в чому є затримка стосовно введення воєнного стану, враховуючи те, що, ну, вже всі визнають, що в нас сьогодні ніяка не антитерористична операція, а реально відверто ведеться війна з Російською Федерацією. Президент відповів, що він обдумує можливість внесення в парламент питання про необхідність введення воєнного стану в Україні. ЄС готує потужний пакет санкцій проти Росії, серед яких нестандартні, як-от позбавити права проводити чемпіонат світу з футболу 2018 року. Про це заявив представник України при ЄС Костянтин Єлісеєв. Нині у комітеті ЄС тривають дискусії, і у п'ятницю потужний пакет санкцій представлять лідерам держав ЄС. Їх запровадять, якщо Москва буде продовжувати агресивну політику проти України. Нагадаємо, лідери країн-членів ЄС в ніч проти неділі, 31 серпня, доручили Єврокомісії та зовнішньополітичній службі ЄС протягом тижня підготувати пропозиції щодо нових санкцій проти Росії. Це не тільки економічні санкції, а й комплексні обмеження для Росії на фінансових ринках, ембарго на отримання озброєнь. ЄС хоче, щоб російська сторона відчула свою ізоляцію, а Україні обіцяють посилити військово-технічну, фінансову, гуманітарну та політичну допомогу. Нагадаю, 1 вересня новообраний єврокомісар із зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні заявила, що після військової агресії Путіна Росія вже не є стратегічним партнером ЄС. Уже за 2 години в Україну піде газ зі Словаччини. Про це заявив представник місцевої газотранспортної компанії. На добу перекачуватимуть по 27 мільйонів кубометрів. А за рік Словаччина зможе передати нам понад 10 мільярдів кубометрів блакитного палива. Коштуватиме словацький газ 380 доларів за 1000 кубометрів. Водночас уряд пропонує штрафувати за невчасну оплату комунальних послуг.
За кожен день зволікання борг збільшуватиметься на 0,1%. Запеклі бої не припиняються на Луганщині та Донеччині. Бойовики та регулярні війська Росії активізували наступальні дії, повідомляють у штабі антитерористичної операції. Терористи минулої ночі обстріляли медичну колону Збройних сил України. Українські війська проводять перегрупування своїх сил, підтягують резерви та завдають супротивнику ударів у відповідь. Минулої ночі наші бійці ліквідували близько 50 бойовиків та систему «Град». В районі населених пунктів Комсомольське, Васильівка, Роздільне спостерігається активна діяльність бойовиків та регулярних військ Російської Федерації. Вони виставляють блокпости, діють патрулі, спостережні пости тощо. Не зраджуючи своїм традиціям, терористи в одностроях російської армії розстрілюють медичні колони Збройних сил України, які перевозять поранених і мають на собі відповідне маркування. Так, поблизу населеного пункту Леніно з засідки було обстріляно військових медиків Збройних сил України. Позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установки «Смерч». Також позиції та блокпости наших військ було обстріляно неподалік населених пунктів Станично-Луганське, Весела Гора, Тоненьке. Колону українських військових у складі 5 вантажівок та бронетехніки, що їхали з Артемівська до Слов'янська, зі стрілецькою зброєю обстріляли терористи. Про це повідомляє Радіо Свобода. У колоні також був і автомобіль з написом «Айдар». Українські військові відповіли вогнем у бік лісосмуги. А в МВС визнали, бойовики захопили Савур-Могилу, хоча раніше цю інформацію заперечували в РНБО. Також наша армія вже не контролює Амвросіївку, повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Авто батальйону «Айдар» затримали правоохоронці на Харківщині. У машині була бойова зброя. Бійці пояснювали, зброя не їхня, а товариша, які нині у шпиталі. Розібратися у ситуації приїхала військова міліція та прокуратура. Це після їхнього шмона, от, так, як воно все розкидано. Загрузили, як лізко, щоб виїхати. Їх почали вони питатися ізимати. Наші бронежилети, які нас спасають на полі бою, вони сказали, що це ми будемо все ізимати. Ваші лічні речі сказали, будемо ізимати. Машину, а вас будемо арештовувати. Машину з двома бійцями батальйону «Айдар» зупинили напередодні на одному з блокпостів на Харківщині співробітники ДПС. Нібито для огляду. Однак рутинні дії перетворилися на мародерство, запевняють айдарівці. Їхні речі висипали на асфальт, забрали нічний приціл вартістю в 12 тисяч гривень. А ще, розповідають бійці, правоохоронці вилучили у них гроші близько 3,5 тисяч гривень. Відібрали навіть сигарети, які ті закупили для товаришів, що залишилися на фронті. Ось пакет бонпонний. Посмотрите, він бонпонний під зав'язку. Протоколи затримання бійці побачили лише сьогодні у прокуратурі Орджонікідзевського району. Айдарівці кажуть, одним із учасників обшуку був співробітник ДАІ, якого вони спіймали не так давно на хабарі, проте він досі служить. І нині вчорашні герої перед начальством від своїх дій і слів відмовлялися, кажуть в Айдарі. Ситуацією зацікавилася обласна прокуратура, там перевіряють претензії бійців до правоохоронців. Щоправда, відзначають, офіційної скарги від постраждалих не надходило, а під час огляду дійсно вилучили заборонені предмети, зокрема зброю. Яку саме, посилаючись на таємницю слідства, не кажуть. За неофіційною інформацією, йдеться про кілька автоматів і кулемет. Службову перевірку за фактом події, згідно з особистим дорученням начальника ГУ МВС Харківщини, проводять і у міліції. Поки кажуть, причини для зупинки автомобіля були, він рухався без номерів. Даний факт став головним приводом для перевірки транспортного засобу. Як з'ясувалося, документів ані на саму автівку, ані на право її керуванням особи, що в ній знаходилися, не мають. Під час огляду салону іномарки було виявлено, що в ній транспортується значний збройний арсенал. Жодних претензій на дії працівників міліції з боку громадян, що перевозили зброю, не висловлювалося. Айдарівці підтверджують, номери і документи давно втратили, а без номерів їздять, оскільки автомобіль – засіб пересування в зоні АТО. Але з собою везли не гранатомети, а табельну зброю бійця, який нині у шпиталі. І дозвіл на неї надали. Він на принцип пішов, приїхав. Поломаним тазом сюда. Забрать своє ружьё, на которое есть бумаги и документы. Им говорилось, что мы вышлем документы вам. Выслали. Тепер, кажуть айдарівці, аби займатися конкретною справою, мусять шукати правди у Міністерстві оборони. Оксана Нечипоренко, Тимофій Наконечний, спеціально для ТВАЙ.
На цьому поки що все. Більше новин дивіться о 11:00. Далі в ефірі тривають ранкові курасани. Ранкові курасани повернулися, вже другий день ми в ефірі. А що нам потрібно? Нам потрібна допомога наших глядачів. Нам потрібно визначити, які ви теми б хотіли піднімати. Вже ви пишете. Ставимо питання сьогодні, в принципі, тому що згадуємо ми 1 вересня, як школярі і студенти його відзначали в нашій країні, в нашій оновленій країні, в країні з неспростим положенням. Та що говорити, насправді в нас війна. Ставимо питання, які уроки ви для себе зрозуміли, який ви урок отримали від тих подій і за той час нашої відсутності, і за той час, коли наша країна знаходиться в стані війни. Ще 15 хвилин ранкових курасанів. Є відповіді на наші питання. От щодо тем, советую не безразличним. Людина писала про створення, про допомогу групам на Фейсбуці. От є такі групи. Хто хоче, запишіть, будь ласка, хто не знає, де допомагати. Ескадрони добра, помощь раненим і біженцям. Є така група. Волонтерська сотня, є така група. Дорога жизни, помощь Юго-Востоку України. Це Людмила нам написала. Щодо ще цікавий момент. От у нас був в гостях Олександр Хімчук. Так? Соліст гурту Махно Проджект, який співає, ну, прекрасну пісню. Нам говорять, свого часу вона лунала і зараз лунає. От по ньому дуже багато відгуків. Олександре, будемо зачитувати, бо це наша позиція така. Не запрошуйте на свій екран таких, ну, тут не дуже добрі слова, як Хімчуків. Хай співає свою маму, йому ще, ну таке, Саша, коротше, до тої рукавиці, отакі вони, патріоти. Ну, слухай, так. Після такого Хімчука хочеться сходити в душ, пише людина. Це наш гість щось переплутав, ну цікавий пост, я з ним погоджуюся. Цей ваш гість переплутав патріотизм з фашизмом. Патріотизм – це любов до своєї країни і нації. А вважати своєї нації, а вважання своєї нації кращою за всі інші – це є фашизм. Українці вважають свою націю кращою за всі інші? Ой, слухайте, ну зараз… Не вважають. Так. На рахунок лідерів, за якими можна йти, то є Семен Семенченко, Юрій Береза та інші. Хіба не за ними треба йти? Чим нам, як завжди, краще знайти? Чи нам, як завжди, краще знайти в екрані якогось боягуза політика і слухати політичну лапшу? Слухайте, вчора інформація цікава лунала з вуст самого Юрія Бутусова. Я нагадаю, це Цензорнет, так, головний редактор. Він після спілкування з прем'єр-міністром нашої країни зробив висновки, що зараз будуть як експлуатувати тих героїв, які себе проявляють на війні, в антитерористичній операції для того, щоб покращити списки. Покращити рейтинги своїх партій. Ух ти, яка завбачлива віщунка. Шкода, що я тебе не знімав в ранкових курасанах, в паралельному світі, як екстрасенса. Ти знаєш, цікава думка. Перевіримо буквально, можливо, за пару тижнів люди вилізуть списки, в списках. Буде зрозуміло, так. Ну і ще повідомлення. Ваш гість ніби і правильно говорить, і неправильно, як люди, які на Сході воюватимуть за Україну, якщо багато воює за Народну Республіку. І ще повідомлення, яке мені дуже сподобалося, це реакція на відключення електроенергії в нашій країні. Це вимушені дії, і якщо чесно, я нічого в цьому не вбачаю, але якщо це буде ввечері, то взагалі буде краще, тобто вночі. Ви хоч розумієте, що таке жити в місті, де все задіяно на ЧАЕС? Праця, інфраструктура, соціальна політика, будь-яке будівництво, особливо таке велике, як сховище відпрацьованого ядерного палива. Це робочі місця. Але вже два таких побудували і закрили. Вони не працюють. Хоят-2. Офіційна версія – неспівпадіння розмірів ячеїк для зберігання з контейнерами. От тут у мене питання. Як могли будувати? Дозволити будівництво? Дозволити будівництво. Заплатити за це, а виявляється, розмір ячеїк для зберігання з контейнерами не співпадає. Може, там збиралися не відходи, а гроші зберігати? Слухай, а грошей сильно багато було і не влазили туди? Тобто, за слова сепаратизму, ще тепер сумніваються, якщо говорити про персону Михайла Добкіна. То начебто й був, а начебто й ні. Взагалі-то виправдано. Може й не Добкін. Ну, вектор. Також щось із бетоном. Пішли тріщини. Зараз третє сховище. Я пенсіонер по випрацювальних роках. По ідеї, хай строять, піду хоч сторожем туди, але це дерибан, це написав Алекс Сідорук, завжди гострий у нас. Дерибана багато залишається, але слава Богу, що ми про нього говоримо.
Ви знаєте, що в яких країнах ще більше дерибану, ніхто ні про що не говорить. Я думаю, що руки дійдуть до дерибану, хотілося, щоб дійшли як можна швидше. Допригались майдауни, отаке повідомлення, 953 написав нам, допригались майдауни, пусть у вас буде все так же, як у нас зараз. Води, газа, світа, роботи, денег і надіжди нет. Олексій із Горловки написав. Так, ну ще цікаві... Олексій, приїжджайте сюди. Увидите майданов, как я бате показывал бандеровцев, которые вырывают сердца. Вы знаете, он долго искал. Кстати, вот повідомлення по цього приводу. Валера, а ты случаем сам не сепаратист? Как там твои родители? В войне или ты забрал к себе? Забрав батьків до себе ще в червні місяці, потім вони там працювали, ну, коротше кажучи, сестру з дитиною забирав, кумов'ям допомагав. Ну, така ситуація. Ще тут Юля не хоче зачитувати, мене питають, якщо прийде повістка, що програми, люди питають. Я тільки хотіла зачитати. Так, зачитати. У нас пишуть, якщо прийде повістка, Валера піде воювати? Це питання складне. Єдине сказав дружині, косити не буду. Як не косив від призиву в армії, і зараз косити не буду. Ще момент є такий. Я вже оголошував минулого сезону про те, що, ну, зрозумійте, людині, яка виросла на Донбасі, воювати проти тих, хто живе на Донбасі, однокласників, всіх інших, да, кумовйов, родичів, знайомих. Це не те, що в них я проти всього цього, що там влаштувалося, да, за допомогою Росії. Але воювати там мені буде складно. А щодо територіальної оборони, про яку зараз нам пишуть, говорять, що потрібно робити на випередки, звичайно, це зараз мій дім. Це Київ мій дім, Київщина це мій дім. Ну, зараз. Ось, відповідь є. А ви вже, звісно, що можете коментар написати, якщо сподобалось, не сподобалось, є ваша думка, є що сказати в Валері. Чому вчителі виховують в дітях вимушену повагу до себе? А потім дивуються, що їхні учні, будучи вже дорослими на вулиці, їх не помічають. Є вічливі від Бога, але таких одиниці. Є вчителі, яким хочеться дякувати, навіть коли тобі вже за 40. Але таких може один на 10. Радянська система ще в нас залишилася. Вона спрямована на розрушення індивіду, тож змінювати потрібно все абсолютно, якщо бажаємо позитивних результатів. Я з вами погоджуюсь, я теж не особливо любила слухати, що говорив директор, представники району, освіти, там, голови сільських рад. Що я із цього можу отримати, які знання я можу? Що б я могла ще передати або, скажи, переробити в своїй свідомості для того, щоб це краще вплинуло на мій розвиток? Аж нічого. Я прекрасно розумію, що це все показово, що хтось обирає для себе ось таку от доповідь, яка нікому не потрібна. Ну, кому вона потрібна? Дітям? Ну, дітям не потрібно. Зараз, як і про концерт, про нього було багато сказано на День Незалежності. Так, країна змінюється, пам'ятаєш цей концерт? Тобі так. Нічого не вразило? Європейські, но, те, що не європейські, нові українці, нове бажання. А диктори віщають голосом, лунає колона. Наступна зупинка. Скажіть, за радянських часів залишилося, треба щось міняти. Юля, є ще героєм слава, яка завжди нам пише. Юля задавала питання гарне до людей. От відповідь і порада. Більше за всього люблю Святослава Хороброго, його дух та честь. Прочитайте Скляренка Святослава, беріть з нього приклад. Далі Холодний Яр Юрія Горлеса Горського закаляє дух та національну світ. Відомість. І обов'язково для всіх. Василь Даниш. Іду на ви. Це кодекс українця нової доби. Лицаря честі, духу та гідності. Прочитавши ці книги, у самого ватного і тупого світ з голови на ноги перевернеться. І стане все ясно та зрозуміло. Вересень – місяць знань. Читаємо книжки. Друзі, хочеться, от люди пишуть нам про те, ви самі пишете нам про те, що на початку нашої програми ми показували вам відео. От мені самому було цікаво, на вечір здибав в інтернеті, як росіяни, що росіяни думають про війну в Україні. Чи вірять вони в те, що тут є російські війська, чи є така країна Україна. От без ніяких образ. Давайте подивимося, це їх думка, вони живуть в своєму інформаційному просторі, молодь в тому числі. Будь ласка. Там мой отец служит за на своей территории, как бы. Ну, мне кажется, что ополчение выиграет это все. Путин, как бы все грамотно делает, политику свою ведет. Как бы соблюдает, можно сказать, нейтралитет с какой-то стороны. Российских войск нету там. Есть, уже сказали официально, добровольцы, которые участвуют в этом. Но российских войск там нету. Сомневаюсь, что наши войска введены туда. А почему вы сомневаетесь? Ну, потому что я не видел никаких
убедительных доказательств того, что они введены. А как вы прокомментируете тайные похороны солдат Псковской дивизии? Никак не прокомментирую, я не знаю об этом. А откуда вы берете информацию о том, что происходит? Ну, из интернета. Украины нет, и армии украинской тоже нет. Это даже не обсуждается. И сам факт того, что Украина еще существует на карте, это то, что Россия туда еще не вошла. Запрошуємо хлопця, який сказав от, свою думку, щоб він приїхав і подивився, чи є Україна, чи немає України. Ну, в принципі, формується нова надраса так, росіян, яка вважає, що от України немає. От немає її. Маяковський вважав, що є Україна і українці. Багато хто з класиків російських полюбляли тут відпочивати, як би це не називалося на той період. Але вони любили сюди приїздити, відпочивати і в Києві проводити час. Вважалося, знаєш, час іде, час змінюється, але Росія навіть у 21 столітті примудряється спочатку аплодувати, вручати знамена і ордена, а потім фотографії наклеювати в туалетах для того, щоб принизливо говорити про свою позицію. Ну і можна я от, а ти хочеш зачитати щось? Так, у нас просто дві хвилинки залишається. Давай, читай. Будь ласка, це важливіше. У нас є просто повідомлення, воно дуже велике. Алекс Сідорук відмовляється нас дивитися із зі словами: «Прощай, немите Росія, страна рабов, страна господ. І ви, мундіри голубые, і ви їм преданий народ». Ось так. Чого це він на нас образився? Він на нас образився, тому що написав наступне: «Скоро вас будуть смотреть тільки в Росії, Придністров'ї і Криму. І ще політкоректний з Луганська, Донецька, Харкова. Ведь як надоели ці новості о волонтерах, погибших у грозі окупації, постоянний гон на Росію. Да, хочеться позитива, як раніше. Посміялись над Азаровим, но не тронуть братський русский народ. Ведь нас тільки зв'язує, від нас не тільки там проти України, тільки 87%. Остальним вона до одного міста. Пишу на русском, вам понятней. Да привыкать уже постепенно вам пора. 20 тысяч гривен в раскладушку. Перейду жестко. 20 тысяч гривен в раскладушку спрятала бабушка в Кривом Роге. И забыла об этом. Потом эта раскладушка перешла другу ее внука. Бабушка долго ломала голову. 20 тысяч гривен, огромные деньги. Потом, когда вспомнила, было уже поздно. Раскладушки не было. Вот, і денег там не було. От така ситуація. Не попадайте в такі ситуації. Я не знаю, як в тебе складалося з жінками до того часу, як ти зустрів жінку свого життя. Я говорю про саме про твою Ірочку. Але не знаю, як ти розлучався із тими жінками, які певний час почали тобі навредати. Ні, чекай. Слухай, Валера, сталася така ситуація. Мадонна вирішила розлучитися із своїм колишнім коханцем, бойфрендом, танцівником Брагі. Гіма Зайбата. Отже, дав би Бог фамілію, так? Але вона вирішила, що буде з ним прощатися піснею. Який текст у цієї пісні, я вам не буду ні американською, ні українською. Прочитайте, послухайте, дізнайтесь. Що шанси хороші написано. Та-та. Шанси хороші. От, шанси хороші, друзі. Так що завтра зустрінемося обов'язково. Ранкові курасани. Хочете, не дивіться, але ми все одно будемо для вас працювати. До зустрічі. Прекрасно. Зайбата треба знати.